Ляшко, Радикальна партія. Оскільки йдеться про захист дітей, у мене звертання до представників московського злодійського блоку, мер яких в Кривому Розі і в Інгульці. Можливо, ви не знаєте, то я вам повідомлю. До сьогодні в дитячих садках Інгульця немає опалення. Тому я вимагаю від місцевої влади негайно, наголошую, негайно, самі сидіть холодні і голодні, а дітям інгульців включіть опалення, щоб діти не хворіли в дитячих садках і щоб батьки були впевнені за своїх дітей. А то ви тут нам лекції розказуєте, як нам жити, а елементарного не можете зробити, щоб вчасно почати опалювальний сезон. Тому хочете, щоб в країні був порядок, почніть із себе. А то перед виборами йдете по 500 гривень голоса купуєте, а потім діти через вас у холодних дитячих садках сидять. Коли ми говоримо про захист дітей, то в першу чергу це підтримка їхніх батьків. Коли в їхніх батьків буде робота, буде достойна зарплата, буде за що дітям купити їжу, памперси, одяг. Ото найкращий захист для наших українських дітей. І фракція Радикальної партії зареєструвала цілий ряд законопроєктів, які дають можливості вирішити ключові проблеми для нашої країни. Подолання бідності, створення робочих місць для українців, підтримання національного виробника, захист українських дітей, щоб і в дитячому садку, і в школі, і в лікарні було опалення, щоб українські пенсіонери, які сьогодні не можуть купити ліки на свої копійчані пенсії, щоб вони щомісяця мали можливість, як мінімум, 5 позицій ліків отримати безплатно від держави. Ми вимагаємо індексації пенсій, встановлення їх на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Ми вимагаємо збільшення зарплат для бюджетників, для вчителів, для лікарів. Оце буде справжня політика підтримки наших дітей. Заступник міністра соціальної політики Віктор Іванкевич.